Ďakujúci na strelecký výcvik 15. pohraničného oddielu. Atak! Atak! Idu! Постріляй, давай швидше, вогнева пауза! Нею! Відхід! Відхід! Проблема! Постріляй! Працює. По коробці. Давай, пішов. Tieto drony sme mohli kúpiť vďaka ľuďom, ktorí prispeli na našu zbierku a práve sme ju odovzdali 15. pohraničnému mobilnému oddielu Oceľová hranica, aby pomáhali brániť Ukrajinu. Дуже дякую всім громадянам Словаччини, які підтримують цей збір, які допомагають українській армії нищити ворога. Зараз ми стоїмо на захисті всієї Європи.